Керівництво області разом з громадянами продовжують системно розв'язувати питання щодо розміщення внутрішньопереміщених осіб. Очільник Закарпаття Віктор Микита з робочою поїздкою відвідав Середнянську територіальну громаду, що на Ужгородщині. За його словами, громада запропонувала один із центральних об'єктів, який частково вже фінансувався з державного бюджету і може бути залучений для розміщення ВПО. Для цього роблять відповідний проєкт та фінансово-економічне обґрунтування. Для мене принципово, щоб голови громад були максимально інтегровані в цей процес та очолювали його на місцях. Ініціатива в цих питаннях належиме саме громадам, адже місцева влада вже довела ефективність своєї роботи. Ми надійні партнери і рухаємося на зустрічними курсами, зауважив очільник Закарпаття. Особисто відвідую кожну громаду, яка виступила з ініціативою щодо підтримки проєкту розміщення ВПО з метою всебічної допомоги та спільного вирішення проблемних питань.